Важливість роботи фахівців інженерних військ засвідчує сама історія. Однією з причин поразки наполеона під Ватерло вважається саме погана інженерна розвідка місцевості. На шляху блискавичної атаки кирасирської дивізії на фланг англійців став Яр, де, власне, і було поховано багато французів. Саме тому інженерні війська у кожній війні відіграють ключову роль. І хоч за 200 років у воєнній науці з'явилося багато нового, основне завдання для інженерних частин не змінилося. Саме вони забезпечують іншим родам військ можливість виконувати свої задачі. Наша специфіка роботи – це прикривати хлопців, які стоять на передніх позиціях, це СП-шки. Тобто, знаєте, як то кажуть, там, що дешеве, там, да, йде, ми самі перші, а ми йдемо попереду першими. Тобто, ми, коли хлопці йдуть штурмують, то ми спочатку заходимо, ми причищаємо, вбираємо ті ж самі розтяжки, ті міни, які там кацапи поставляли. І в цій справі головне – обережність, спокій та уважність, кажуть наші захисники. Перед кожною задачею ми групуємося, сідаємо там нашою групою і домовляємося, як ми будемо працювати, хто що робить, хто що несе, хто що робить, хто там буде прикривати, хто на підмозі, хто там подає міну, хто її ставить. Коли ми з хлопцями їдемо в машині, завжди хтось з нас задає таке питання, що ми говоримо Богу смерті, і хтось відповідає не сьогодні. Як виходимо там з дому, з точки якоїсь, або яблуко якесь, або той самий нон-стоп, не допивати, не доїдати, щоб потім прийти і доїсти. Останнім часом трапляються завдання, яких раніше не доводилося виконувати, розповідають сапери. Але труднощі наших бійців не лякають. В цій повномасштабній війні новим стали це касетні боєприпаси. Я раніше з ними ніколи не стикався. Дуже багато є таких, які падають з ракет, вилітають з касет і не взриваються. Вони просто лежать. І їхнє розмінування, їхнє знищення для мене було мало. В них є тут дуже багато нештатного всякого зброєння, яке вони придумують самі. От з ним важко працювати, тому що ти ніколи не вгадаєш, що там і як воно працює. Фахівці інженерних підрозділів постійно вдосконалюють свої навички під час навчань. Допомагають у цьому і закордонні партнери. Нещодавно українські сапери мали змогу пройти спецкурс диверсійної та контрдиверсійної підготовки у Литві. Саме з саморобних вибухових пристроїв, тому що литовці мають великий досвід роботи в Афганістані, де вони стикалися з тим самим, чим стикаємося зараз ми в війні проти Росії. Вони нам це все показували, розказували, вчили, як воно працює, вчили навіть, як його виробляти, щоб ми мали розуміння, усвідомлення, як його можна буде знешкоджувати. Фахівці інженерно-саперних військ продовжать і надалі використовувати свої навички та отримані знання, щоб якнайшвидше вигнати ворога з української землі. Анатолій Журавльов, Валерія Подкіч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».